Вівторок і п'ятниця між 12 і 16 годинами. Саме тоді найчастіше стаються аварії на ділянці обслуговування патрульної поліції Закарпаття. А це автодороги М06, Н09, М24. За 9 місяців 2019 року тут зафіксовано 2068 ДТП. Для порівняння, за аналогічний період минулого року – 1942. Тобто ріс показника 6%. А от кількість пригод з потерпілими знизилася на 24%. З 423 за 2018 рік до 321 ДТП у 2019. Близько 50% зменшилась кількість загиблих в дорожньо-транспортних пригод. Якщо протягом 2018 року було 28, то в поточному року лише, на жаль, 19, але вони є. Ну, але дещо на 50% менше, ніж порівняно з минулим роком. Якщо говорити про травмованих у дорожньо-транспортних пригод, їх також зменшилося близько 20%. Майже 30 тисяч адміністративних матеріалів було складено за 9 місяців поточного року на суму майже 6 мільйонів гривень, а сплачено на понад 4 мільйони. Майже 13 тисяч штрафів накладено на водіїв за перевищення швидкості. 683 протоколи складено за керування у нетверезому стані. 191 справу розглянули у судах. Сума стягнень склала понад 2 мільйони. А водіїв сумарно позбавили права керування практично на 200 років. Найчастішими правопорушеннями у сфері безпеки дорожнього руху ми констатуємо, це непристебний пасок безпеки. У більшості, скажімо так, 50-60%, а може навіть більше, врятують життя, зменшують тяжкість наслідків і можуть берегти життя наших громадян. Таких правопорушень за 9 місяців було задокументовано близько 4 тисяч. Половину із 1118 кримінальних правопорушень «Край» за звітній період розкрито за допомогою патрульної поліції. В тому числі 140 зі 188 резонансних наркозлочинів. Крадіжки трапилося 376, з них розкрито патрульною поліцією 104. Також патрульною поліцією за 9 місяців розкрито 4 вбивства, 13 грабежів, 2 розбої, одне незаконне заволодіння транспортним засобів, 18 випадків незаконного поводження виявлено, 18 випадків незаконного поводження зі зброєю. На 15 секунд скоротився середній час реагування патрульних на виклик, яких за цей час було більше 44 тисяч. Якщо у минулому році це було 7 хвилин 22 секунди, то зараз поліцейські прибувають на місце подій за 7 хвилин 7 секунд. На понад 2 хвилини скоротився час опрацювання патрульними матеріалів. 6 вересня в місті Мукачі ми анонсували запуск або реорганізацію нашого управління. Що це значить? На сьогоднішній день внесені зміни в організаційно-штатні зміни нашого управління. Зараз йде перепризначення всіх патрульних. Окремо ми будемо створювати або вже працюємо тим, створюємо безпосередньо відділ патрульної поліції в місті Мукачеві. 6 вересня було оголошення набір на близько 100 посад. Це в першу чергу нам дасть оперативність перезмінки, швидкість реагування на виклики. Безпека дорожнього руху – це життя. Під таким гаслом проходитиме відпрацювання у жовтні та листопаді. Мета заходу – підвищення безпеки та зменшення аварійності на дорозі. Ноу-хау розробили такий фотокейс, який буде знаходитися в кожному патрульному автомобілі. Для чого він призначений? Він містить дещо не зовсім, на перший погляд, такі приємні фотографії з різних дорожньо-транспортних пригод, а саме ДТП з потерпілими. Яка основна мета? Заставлять людину задуматися щодо дотримання правил дорожнього руху і збереження, в першу чергу, себе, своїх рідних, своїх близьких. 336 чоловік – штат патрульної поліції Закарпаття, з них 200 патрулюють автошляхи краю. Наразі понад 20%, приблизно 75 осіб – некомплект. Наша область за цим критерієм на 7-му місці в країні. Найгірша ситуація з кадрами в Чернівецькій області. Триває безстроковий набір, тож охочих поповнити лави патрульних чекають із анкетами.